Це один з колодязів нового водогону, який прокладають по вулиці Садовій від Шевченка до Гнідаша. Пластикова труба діаметром 200 міліметрів замінить стару сталеву на шляху до центру міста, каже Іван Юхименко, головний інженер підприємства, яке виконує монтажні роботи. Цей водогін має забезпечити водою басейн нового корпусу гімназії і навколишні будинки. На сьогоднішній день водопостачання не в змозі забезпечити, наприклад, басейн і центр міста достатньої кількості води без даного водогону. Роботи тривають 3 тижні. Пройшли половину із загальної довжини гілки, яка становить 624 метри. Завдяки новому водогону, каже Іван Юхименко, покращиться водопостачання і у жителів приватних будинків по вулиці Садовій. В проєкті заміна колодязів, будівництво усіх колодязів, допустимо, згідно проєкту, для підключення споживачів, які були підключені до старої мережі по вулиці Садовій. В них постійно пориви раз в квартал проходили цієї труби. Вона дійсно дуже в жахливому стані. Нову гілку водогону будують паралельно зі старою. Закінчити роботи мають за місяць, сказав Іван Юхименко. Альона Олексенко, Юлія Шкурат, Максим Міщенко. Новини на ЮА Чернігів. Нагадаємо, новий корпус гімназії у Прилуках почали будувати у 2011 році. Витратили за весь час понад 57 мільйонів гривень. Встигнути відкрити новий корпус гімназії мали до початку цього навчального року. У кінці червня міський голова Прилук Ольга Попенко сказала, на добудову корпусу не вистачає 14 мільйонів гривень. Минулого тижня начальник управління житлово-комунального господарства міської ради Олег Созінов сказав, що необхідні гроші виділив Кабмін. Відкриття нового корпусу заплановано на осінь.